Як процеси децентралізації вплинуть на якість життя кожного із нас і куди і коли вибиратимемо ми депутатів, власне, органів місцевого самоврядування 25 жовтня? Про це все найближчих півгодини говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Спілкуємося із директором регіонального офісу реформ Сергієм Яцковським та головою Хмельницької районної ради Олександром Прокоповим. Вітаю вас в нашій студії. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, на сьогодні, от якщо глянути на перспективний план об'єднання нашої Хмельницької області, регіональних місцевих громад, скільки ми отримаємо їх? Покажіть, будь ласка, нам, режисер, карту нашу оновлену. А я вас попрошу прокоментувати. Ми маємо нині в межах районів, межі районів не змінюються чи змінюються? Межі районів у відповідності до чинного законодавства можуть змінюватися, але для цього існує певна процедура. Ну, хочу сказати так, значить, станом на сьогоднішній день ми маємо рішення обласної ради щодо 24 об'єднаних територіальних громад. 23 територіальні громади, рішення було прийнято 13 серпня на позачерговій сесії, і 24 громада Новоушицька, рішення було прийнято 20 числа на плановій, на черговій сесії обласної ради. Тут є певний нюанс, і от чому я розділяю цих 23 і одну, саме тому, що у відповідності до чинного законодавства рішення про створення об'єднаних громад повинні були бути прийняті за 70 днів до початку виборів, для того, щоб збігтися в часі з черговими виборами, тобто з 25 жовтня. Тому 23 громади, в них вибори 25 жовтня, мається на увазі, в об'єднані громади відбудуться. В Новій Ушиці, якщо говорити станом на цю хвилину, от що ми зараз дивимося друг на друга, в них вибори в об'єднану громаду призначені на 1 листопада, а 25 жовтня в них будуть вибори. Це будуть вибори до районної, обласної ради. Тобто все ж таки на вибори люди підуть. І от саме тому я хочу сказати, що останні дві неділі Офіс реформ, обласна адміністрація, обласна рада активно залучали депутатський корпус, Міністерство регіонального розвитку. Було дуже багато розмов з Центральною виборчою комісією, з Мінрегіоном. Позавчора відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування державного будівництва під керуванням Сергія Власенка щодо того, щоб внести зміни в діюче законодавство, яке би дало можливість, перше, Новоушицькій територіальній громаді провести вибори 25 жовтня всі і одразу. Тобто, щоб не розтягувати, часі? Тому що, розумієте, незрозуміло 1 листопада, за чий рахунок ще будуть дільничні комісії. Більш за все, це буде обласний бюджет. Ну, і це лишніх 300 тисяч, чому цим не займатися? Тобто, ЦВК поки що не дала відповіді, чи вона готова це фінансувати. Якщо не готова, значить тоді обласний бюджет, бо рішення обласної ради є, значить обласний бюджет. Тому ми зацікавлені. Це перше і друге. Якщо ви знаєте, три дні назад Центральна виборча комісія оголосила про початок виборів, але в тому переліку є тільки 21 територіальна громада з тих, що були прийняті, з тих 23. З тих 23, які приймались 13 серпня, нема ні Тішина, ні Славути. ЦВК порахувало, оскільки це міста обласного значення, і вони регулюються окремим статусом, і тому у відповідності на думку ЦВК, я відверто скажу, що я не згоден з цією думкою, я доказував це багатьом і депутатам, і зі мною погодились, до речі, в нас є відповідь офіційна Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування державного будівництва. Ця відповідь надійшла в обласну раду, тому що обласна рада офіційно звернулася за нашим проханням. І є відповідь про те, що насправді ми все правильно чиняли. ЦВК рахує, що оскільки статус міста обласного значення передбачає іншу діяльність відповідності до закону, то необхідно рішення Верховної Ради України про зміну меж. Тому сьогодні для того, щоб врегулювати це питання, тому що це насправді виникло питання, чотири громади, ну, будемо так говорити, зарізало ЦВК, чотири громади по Україні. Це дві громади в Київській області, дві громади в Хмельницькій області. І в обох це чотири міста обласного значення. Два наших, два київських. В такому разі, чому не торкнулося Хмельницького, обласного центру, адже Хмельницький теж... Мова йшла про об'єднані громади. Хмельницький, фактично, ви ж знаєте, що практично не прийняв участі в об'єднавчих цих процесах. В Хмельницьку 25 жовтня відбудуться вибори міського голови і депутатів міської ради.
Жодний з наближених сіл на 25, станом на 25 жовтня не приєдналося до міста Хмельницького. Повернусь до того, що говорив, тобто Славута, Нітішин, дуже було багато проведено роботи, навколишні села, розумієте, що це по 3 сесії сільських рад, маса сходів сіл, люди тобто, вже хочуть. Власне, процес має бути добровільний і з обох сторін. Тобто так, має бути проведена сесія сільської ради однієї, суміжна теж має так погодитися. І, так, і навіть не одна сесія, а у відповідності до закону таких сесій має відбутись аж 3. Перша дає згоду, друга включає в робочу групу, і тоді після отримання позитивного висновку обласної адміністрації проводиться третя сесія про об'єднання територіальної громади, і аж після цього звертаються до обласної ради. Так говорив закон, і так було у всіх 24 громадах. От законопроектом 3008, шановні глядачі можуть його подивитися, він є... Більш детальніше, що це законопроект, про що він говорить? Законопроект про внесення змін до закону про вибори депутатів місцевих рад. Він пропонує внести цілий ряд змін, в тому числі, я вже говорив, в тілі законопроекту прописана наша Новоушицька громада. Якщо цей законопроект буде проголосований, то вибори в Новоушиці відбудуться не 1 листопада, в об'єднану громаду мається на увазі, а 25 жовтня. І в тілі законопроекту є прописана така фраза, яка стосується саме міст обласного значення. В разі, якщо необхідно вносити зміни в межі районів, тобто ми знаємо, що у нас згідно перспективного плану є таких випадків аж 8. То законопроектом цим передбачається трошки змінна процедура. В разі необхідності внесення зміни в межі районів, обласна рада звертається до Верховної Ради про внесення змін до меж районів після проведення перших виборів в об'єднану територіальну громаду. Тобто все ж таки, Спочатку вибори в об'єднану територіальну громаду, після того обласна рада, яка прийняла рішення, де-факто затверджує нові межі. Де-факто звертається до Верховної Ради. Зміни, і тільки Верховна Рада має прийняти в адміністративно-територіальний устрій держави по всьому світу. Зміни вносить тільки сама держава. У нас парламентсько-президентська республіка, тобто парламент нашої держави. Верховна Рада України. Тільки вона може внести зміни. Але це можливість цієї поправки дасть можливість провести перші вибори. Ви розумієте, що мова ж йде не про чергові, які далі будуть, а про ці перші, які, ну, є бажання людей, є бажання громади. Ну, ви зрозумієте, що ми дійсно зустрічались там не на одному сході села. Люди хочуть, люди відчувають, що від цього їм буде краще. Чи до кінця розуміють, пане Олександре, чи до кінця розуміють люди, куди вони обиратимуть депутатів, як працюватиме нова об'єднана територіальна громада, скільки доводилось, якщо говорити по Хмельницькому ряду, скільки доводилося провести тих сесій у вас, скільки разів доводилося виїжджати, аби переконати людей, що об'єднання для них вигідне? Ну, я вам зауважу, що в Хмельницькому районі ми одні з перших почали об'єднавчий процес громад. Ще в березні місяці була створена робоча група, до складу якої війшли працівники ради, працівники адміністрації, сільські голови. Інформативно ми збирали сходи сіл. Люди були зацікавлені в тому, щоб приходити на ці сходи сіл, тому що це майбутнє їхніх, скажімо так, їхніх населених пунктів, майбутнє цих об'єднаних громад. Тому в Хмельницькому районі цей процес, скажімо так, проходив жваво, і в кінцевому результаті ми об'єднали 4 громади. 13 сільських рад залишилися, скажімо так, необ'єднаними, але на перспективу ми плануємо ще створити 3, можливо, 4 об'єднані громади. Тому що є певні, скажімо так, бачення людей. Наприклад, якщо там Малиницька сільська рада межує з Шаровечківської сільської ради, там громада різних конфесій, вони відвідують, наприклад, костел, а там ходять до церкви, і в людей, знаєте, такі, скажімо, і навіть релігійні розбіжності є, і навіть от таке, скажімо, заважає об'єднати ці громади. Хоча
скажем так, і географічно, і в інших планах вони мали б бути в одній об'єднаній громаді. Тому що ми прораховували спроможність цих громад, скажем, в тому, щоб забезпечити себе самостійно. Вони спроможні, але, на жаль, от є деякі такі розбіжності. В Хмельницькому районі люди мають максимальний доступ до інформації. Ми проводимо регулярно особисті прийоми, проводимо сходи сіл. Ну, є різні думки. Знаєте, деякі люди приходять і говорять, що ну як так, що, наприклад, добровільним об'єднанням ж назвали, да? Так. І вони говорять, що от без нас за нас все вирішують. У нас є і прецедент, ну, не зовсім хотілося б його коментувати, тому що дійсно зараз йдуть судові позови. Я думаю, що суд вирішить це питання, чому так відбулося. Є Росошанська сільська рада, Ружищанська сільська рада. Там було прийнято на сесії Росошанської сільської ради приєднати Ружичанку. Було звернення Ружичанської сільської ради, рішення про приєднання до Росошанської. Але після того, як відбулася сесія, де було прийнято рішення про об'єднання, була створена ініціативна група, яка провела опитування громади сіл Ружичанка і Карпівці. По результатам опитування 414 жителів Ружичанської сільської ради мають наміри приєднатися до міста Хмельницького. Ну, скажімо так, була розроблена таблиця, де були три графи, і їм задавали запитання. 414 хотіли би приєднатися до міста Хмельницького, 368 хотіли би, щоб центром громади була Ружичанка, і всього-навсього 5 чоловік з опитаних виявили своє бажання приєднатися до Росошанської громади з центром в Росоша. Ну, питання поки що зависло в повітрі, йде судові позови. Я думаю, що суд вирішить подальшу долю цієї громади. Сергію Віталійовичу, якщо говорити про цей прецедент, чи стане він відправною точкою для цілої низки подібних? Як ви вважаєте? Ні, я не думаю. Тут взагалі є індивідуальне питання, тут є несприйняття і нерозуміння між... Це перше питання не стільки Росоші, скільки Ружичанки, де є протистояння між сільським головою і депутатами сільської ради. І з цього всього виник весь конфлікт. Тобто, я не волів би коментувати судові рішення, я не той орган, який має право це робити, і я думаю, що суд розбереться, хто був правий в цій ситуації, хто не правий. Документом, який освічує волевиявлення територіальної громади, є рішення сесії сільської ради. Якщо сесія проведена належним чином і документи оформлені належним чином, то ми говоримо про волю, адже цих депутатів їм ніхто не призначив, їх обрали люди, вони мають право представляти інтереси територіальної громади. Чи в законний спосіб, в межах і у спосіб чинного законодавства відбувалося рішення сесії, ну, знову ж таки, я не юрист, який повинен був би досліджувати, суд вияснить, вивчить і дасть нам відповідь. Але кажу то, що бачив своїми очима, що 9 з 14 депутатів не сприймають діяльність сільського голови, а 6 сприймають, і от таке внутрішнє протистояння, ну, дана ситуація вирішиться виключно в судовому порядку. На сьогоднішній день куди люди в цій громаді обиратимуть собі депутатів? Оскільки жодного судового рішення кінцевого нема, ну, подано позов до суду, але це ще не означає, що суд виніс якесь рішення. Я не знаю, яке винесе суд рішення. Станом на цю хвилину, от ми з вами сидимо і дивимося, станом на цю хвилину люди будуть обирати депутатів Хмельницької районної ради, Хмельницької обласної ради і депутатів до складу об'єднаної територіальної громади Росошанської і Росошанського сільського голови. Якщо будуть якісь інші судові рішення, то відповідно на виконання рішень суду ЦВК внесе зміни до своєї постанови. Тому що є постанова ЦВК про те, що 25 жовтня в цій територіальній громаді відбудуться вибори. Іншої постанови я не бачу. Скажіть, будь ласка, яка ситуація щодо об'єднання довкола Кам'янця-Подільського?
Там маємо ту саму ситуацію, як і в Хмельницькому, а чи вона теж відмінна? Ні, на жаль, таку саму ситуацію ми маємо біля міста Кам'янця-Подільського. Я взагалі вам хочу сказати, що таку саму ситуацію ми маємо майже по всій Україні біля міст, великих міст. Міст обласного значення. Міст великих обласного значення, хоча не всіх, я вам навожу приклад, Славути і Нітішина, де це навпаки, люди хочуть. Біля міст великих, саме великих міст, от там Ровно, Луцьк, Львів і так далі. Сільські населені пункти не хочуть приєднуватись до міста, тому що є побоювання те, що місто про них забуде, і місто до них не доїде. От така стала... Місто поглине їхні землі. Так, місто поглине їхні землі, на цьому все закінчиться. А вони залишаться сателітами. І тому тут от на першому етапі, я вже казав, це говорив я, говорив голова обласної адміністрації, тут на першому етапі питання добровільності в тому, що питання руки і серця. Ми не можемо говорити, добре це чи погано. Це є. Тобто це факт. Як воно буде надалі? Надалі місту необхідно спілкуватися з жителями навколишніх сіл, тому що місту необхідно розвиватися, місту потрібні кладовища, сміттєзвалища, місту потрібно індустріальні парки, і все це буде тільки в районі. Місту потрібні села. Селам потрібне місто, тому що діти ходять в школу куди? В дитячі садки, до школи, міська лікарня і так далі, і тому подібне. Тому тут симбіоз зрозумілий, але кожен повинен на своєму рівні це зрозуміти, що це буде взаємовигідно. Повинна бути толерантність в розмовах і толерантність в поведінці. Воно буде. Можливо, не все так швидко. Ми ж говоримо про добровільність. Ми маємо 24 громади. І маємо 2 роки для об'єднання. І маємо 2 роки на період об'єднання. Тобто все. Перші місцеві вибори, закон говорить про те, що перші, не чергові, а саме перші, можуть бути призначені обласною радою в будь-який момент після того, як зобов'язана обласна рада протягом 30 днів прийняти рішення щодо даного питання. До речі, законопроектом оцим 3008 там передбачено, що в разі, якщо обласна рада не має можливості, а ви знаєте, що у нас є Тернопільська, Закарпатська, Луганська і Донецька області, де обласна рада не має можливості, бо там військово-цивільні адміністрації, там якісь інші політичні причини. В такому випадку прописується механізм, як це зробити. Обласна адміністрація звертається до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів призначає створює об'єднану громаду і звертається до Центральної виборчої комісії про проведення там перших місцевих виборів. Це мова йде тільки про перші. Тобто наступні усі, навіть якщо через 2 роки, це вже будуть чергові чи позачергові. Там вже буде трошки інша процедура. Тобто там вже громада створена. Якщо говорити про... От я вам, вибачаюсь, я вам наведу приклад. Буквально вчора експерт нашого офісу відвідала 4 громади Новоушицького району, де відбулися 4 сходи сіл. І які висловили бажання об'єднуватись навколо селища Судилків. І цей процес, він не зупинений. Офіс реформ продовжує свою роботу, обласна адміністрація. Тобто питання ж добровільності ніхто не зняв. Є цих 2 роки, на цей період вже до 25 жовтня ніяких виборів не буде призначатися. Але це не значить, що в цій громаді вибори не можуть відбутися, скажімо, там 15 грудня. За чий рахунок тоді будуть проводитися вибори? В разі, якщо, оцей момент також регулюється цим законопроектом, в разі, якщо рішення буде приймати обласна рада, то за рахунок обласного бюджету, в разі, якщо рішення Кабінет міністрів, за рахунок державного, і кошти пропонується виділити Центральній виборчій комісії на проведення перших місцевих виборів в територіальних громадах. Тому тягар, от, наприклад, той самий Судилків, якщо там відбудеться все нормально, і люди, в принципі, вже є згоди в цих громадах про те, що про приєднання. Я знаю, що дуже активно йде питання об'єднання в Теофіполі. Там вже є, здається, 17 сільських рад прийняли рішення про надання згоди про об'єднання вколо Теофіполя. Просто вони не встигли в цей час. Людям потрібно було більше часу. Необхідно було більш роз'яснити, що це таке, з чим його їдять. Будемо говорити по-простому. Не кожен простий громадянин зрозумів, що йому дасть об'єднання і чи воно йому буде вигідним. І хоча 100 раз говорилося, і 101-й не гріх, мабуть, що повторити, що вперше, дозволите, що я скажу те, що говорив завжди, що вперше за історію незалежності президент намагається поділитися своєю владою, а не узурпувати. Влада передається на місця. І будь-які рішення в об'єднаній територіальній громаді буде приймати народ. Те, чого ми завжди хотіли, те, що говорить 5 стаття Конституції. Крім того, держава декларує, що ви не тільки будете приймати рішення, ми віддаємо вам фінансові повноваження. Власне, для того, щоб громада повноцінно розвивалася, кажуть експерти, необхідно, щоб 50% податків залишалося в місцевих бюджетів. Скільки реально податків нині осідає в місцевій казні? І чи вже той процес фінансової децентралізації став поштовхом для того, аби
громади в тій самій Новій Ушиці чи в Теофіполі почали думати про об'єднання? Чи оце фінансова незалежність зіграла навпаки в мінус? Можна говорити двояко, все залежить від поведінки, від думок, від амбіцій сільського голови, від роботи районної влади, ради, адміністрації. Багато факторів – геополітичних, екологічних, транспортних, релігійних. Тобто не можна говорити, не можна підвести лінійку під всіма громадами Хмельницької області. Децентралізація фінансова почалася у нас з 1 січня 2005 року, 2015 року, я перепрошую, і вона вже є. І всі районні бюджети в цьому році за півріччя мали перевиконання. Це ж правда. Всі. Це правда, і до того ж я добавлю, що багато сільських рад мають перевиконання, якого вони ніколи не мали. Не мали. Правда, да. Це правда. Практично всі місцеві бюджети закінчили півріччя, я не говорю 9 місяців, бо ми ще не бачимо, півріччя всі закінчили з плюсом. У нас, здається, в Хмельницькій області дві громади, і саме громади, я не говорю району, чи там дві громади, що вони вийшли в мінус. Всі решта вийшли з плюсом, причому більше, ніж 105%, і уточняли бюджети на сесіях. Тобто кошти вже почали залишатися. Причому я зауважу, що тих 60% прибуткового сільські ради ще не мають. А тепер додавте сюди 60% прибуткового, який збирається на території. Це основний податок. Зараз хто... Це той податок, який сплачується із зарплати кожного мешканця. Так. Це основний податок на сільській місцевості. Ну, взагалі, це основний податок в нас в місцевих бюджетах. Будемо говорити відверто, це основна, найбільша питома вага, 70-80% доходів – це податок з доходів фізичних осіб. І якщо 60% цієї суми залишиться в розпорядженні місцевого бюджету, це буде величезний плюс. Величезний. При тому місцевій громаді буде надано право приймати рішення. Я хочу одразу підкреслити, що буде освітянська і медична субвенція, оскільки в нас Конституція говорить, що держава забезпечує освіту і медицину, тому держава бере на себе обов'язок. От, умовно кажучи, в 2015 році в сільській місцевості, здається, 15 600 гривень на одну дитину. Це освітянська субвенція. Зараз вона виділялася районам. Районним бюджетам. Районні бюджети її отримали, розподілили. Але, на жаль, є школи, де... Є в Хмельницькій області школи, де вийшло 42 тисячі, а є школи, де вийшло 8. І виходить ситуація, коли ті, що 8, годують тих, що 42. В даному контексті, от, в 2016 році, виділяється 15600 і об'єднана громада самостійно прийме рішення про порядок фінансування. Тобто в когось буде 25, в когось буде 15, це ще залежить від кількості дітей, наповненості класу, місця розташування, транспортного сполучення, котел газовий, електричний, надтвердопаливний, багато нюансів. І вже громада вирішує, де школу зберігати, а де школу варто закрити. Так, абсолютно. Олександре Вікторовичу, скажіть, будь ласка, от, власне, говорити про Хмельницький, район. Скільки сільських громад нинішніх будуть 25 жовтня обирати для себе органи місцевого самоврядування? Значить, залишилося у нас необ'єднаних 13 сільських рад, в яких будуть проводитися вибори сільського голови і депутатів сільської ради. Це ті громади, ще які не об'єдналися. Це, по суті, ті громади, які знаходяться довкола Хмельницького, чи можна так сказати? Не обов'язково. Ну, скажімо так, зараз, якщо взяти географічну карту Хмельницького району, то, скажімо, західна частина десь приблизно пополам. Західна частина об'єдналася, східна частина ще залишилась необ'єднаною. І сателіти довкола Хмельницького, так? Сателіти довкола Хмельницького, так. Ну, ви знаєте, тут існує таке двояке ставлення до цього, до об'єднання. Звичайно, на перспективу міста Хмельницький має розвиватися, населені пункти мають приєднатися до міста Хмельницького, це моя особиста думка. Але спілкуючись з людьми, задавали такі питання. Поїдьте, наприклад, в Лезневу, поїдьте в Ружичну. По центральній дорозі їдемо, асфальтована, гарна, прибрана. Тільки трошки в сторону від'їжджаємо,
Болото, грязюка, каналізації немає, водопроводу немає, а це основне тим, чим ми повинні забезпечити наших громадян, правильно? Вони мають комфортно проживати на своїх територіях, це основне наше завдання. Тому у людей виникає запитання. Аргумент, якщо Хмельницький не справляється зі своїми українцями? Чи не забудуть про них після того, як їх приєднають до міста Хмельницького? І є певні побоювання на, скажімо, на цей рахунок. Так. Саме тому я і говорив, що це повинен бути шлюб не більшого з меншого, абсолютно, а шлюб рівних. Село необхідно місту так само, як місто необхідне селу. І це має бути шлюб рівних. І місто мусить це зрозуміти, що це шлюб рівних по значимості, незалежно від тої кількості, яка проживає, це шлюб рівних. І тоді все буде добре. Скажіть, будь ласка, чи не виникає нині, скажімо, такий аргумент на користь необ'єднання, як ота фінансова незалежність? До прикладу, місто, селище, яке знаходиться поблизу обласного центру, має заправку. Так. Нині воно отримало більше фінансової незалежності. Дивіться, я зразу вам розкажу, що буде. З заправками акцизний збір в 2015 році дійсно запровадили. Ідея була в тому, що він запровадиться в об'єднаних територіальних громадах. Чому? Тому що от об'єдналися 10 сіл. Одне по трасі. Ну, не його заслуга, що воно по трасі. Це заслуга, що рядом місто Хмельницький і так, на виїзді, правда. Але на сьогоднішній момент тому сільський голова отримав… в бюджеті 2016 року буде передбачено, що це акцизний збір цих 5% буде йти в об'єднані територіальні громади. Якщо громада не об'єднана, воно буде йти, як йшло по-старому, воно не буде тут залишатися. Тому що при об'єднанні акцизний збір рівномірно розподілиться на 10 громад, які не знаходяться по трасі. І кожен отримає. Що таке акцизний збір? Це колишній транспортний податок. Правильно? Ми всі власники, я власник автомобіля, ви також, ми платили транспортний збір. Куди він йшов? На дороги. Доріг як не було, так і нема. Тепер свого часу забрали транспортний збір, він був корупційний, він був незрозумілий, ввели чисто акциз, який продається з заправки. Да, його стало більше. Це правда. Цього збору стало більше. Куди він мав в першу чергу бити? На дороги. Але виходить ситуація, що та сільська рада, яка має заправку, в неї дороги будуть хороші, а чуть-чуть, вибачте, 2 кілометри в стороні в сільській рада, яка разом не по трасі, тим, не має заправки, має, не буде мати вона дороги. Вона має можливість ці кошти спрямувати на інші цілі рішенням сесії. Ну, ще сьогодні з бюджетом 15-го року, в принципі, так, да, може, але в 16-му році цього не буде. Тобто буде, це буде стосуватися об'єднаних громад, і акцизний збір буде направлятися, буде чітко прописано, що не менше 15% суми коштів від акцизного збору повинні бути використані на ремонт та утримання доріг місцевого значення. Олександр Вікторович, якщо говорити про фінансову незалежність і перевиконання бюджетів сільських рад на сьогодні, що вже вдалося зробити? І наскільки от цей аргумент працює на користь об'єднання? Ну, принцип цієї реформи в тому полягає, щоб громади були спроможні незалежні, щоб вони могли наповнювати свої бюджети. І на сьогоднішній день вже, скажімо, оці перевиконання, які в нас є по сільських радах, вони вже їх, ці кошти осваюють, тому що ми розуміємо, що так, як в минулому році було, що листопад місяць казначейство не проводило платежі, і дуже багато коштів, які там були, і були і субвенції, наприклад, з державного бюджету, були субвенції з обласного бюджету. Кошти були не використані і кошти були повернуті назад в бюджети. Тому сьогодні сільські ради активно займаються цією проблематикою. Наприклад, Ступченецька сільська рада освоїла 1 200 000 коштів, от буквально як вони тільки їх отримали по підсумках перевиконання першого півріччя. Буквально за місяць вони ці кошти освоїли. Тому наше сьогоднішнє основне завдання, щоб ті всі задумки, ті всі, скажімо, то все, що пропагується, щоб воно було втілене в життя. Ну, і ми розуміємо, що адміністративно-територіальна, без адміністративно-територіальної реформи неможливі будь-які подальші реформи. Тому що все починається знизу. На сьогоднішній день, в принципі, це і є принцип, скажімо, зміни влади для того, щоб влада вся перейшла на низи, щоб громада могла розпоряджатися своїми коштами, щоб вона могла виділяти кошти туди, де воно конче необхідне, першочергово необхідне, а не чекати зверху, наприклад, якихось там коштів, просити, бігати і всього такого.
Ну, погодьтеся, що насправді це ж дійсно правда. Ну чому дядя з Києва чи навіть дядя з Хмельницька повинен приймати рішення, де в Городоцькому районі будуть в 2016 році лагодити дорогу, яку ямку? І чому це не на місцях має зробити громада, яка дійсно бачить, яку яму з 10 є кошти на три ями, якісь цих трьох треба залатати. Ну вона на місцях же ж бачить краще. А в нас от, коли це все зверху і ще маса тих фірм-прокладок посередині. Скажіть, будь ласка, а от якщо говорити про фінансову незалежність, територіальну спроможність громад, але чи готові нині громади брати на себе відповідальність? Адже в нас, недаром в українців є приказка «свисти паньку, а чого я, бо ти найдурніший». От завжди шукаємо когось, щоб хтось за нас зробив. Не хоче багато громад, будемо говорити відверто, не хочуть брати на себе відповідальність. Адже гроші добре, гроші давайте, але відповідальність залиште собі. Чи є таке? Чи маємо? От я вам задам відповідь на зустріч. А чому у нас 24 громади? Чому решта не захотіли? Чому в одному з районів, які рядом, не буду називати, щоб не образити, в одному, от два рядом стоячі райони, в одному районі всі громади прийняли рішення, всі сільські ради, створили дві об'єднаних територіальних громади в районі. Все нормально, люди з розумінням відносяться, люди розуміють, для чого це. Вони усвідомлюють факт відповідальності, що ти, хто голову об'єднаної громади, яку вони виберуть, він же буде ними керувати поповні. Тобто вже не до районної адміністрації треба дійти, а от до цього голови громади. А в іншому районі це все, ми подивимося, ми почекаємо, ми там... Подивимося, як там спрацює чи не спрацює. Не вийде, тоді, може, ми теж потім... Оце питання відповідальності в першу чергу, бо сільські голови, повірте, що вони і усвідомлюють, що при тому, при всьому, той, хто буде керувати об'єднаною громадою, той буде мати на собі величезну відповідальність за певну територію. Більшу, ніж районна адміністрація, районна рада і навіть президент в якихось моментах. Тобто все буде вирішуватись на місці. Дуже багато питань буде вирішуватись на місці. Так, буде система противаг, тому що буде депутат. Що ж, будемо сподіватися, що наші люди до кінця зрозуміють, для чого їм потрібне те об'єднання, і кожен із нас в кінцевому результаті отримає позитив від таких процесів. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Пам'ятайте, Україна починається з кожного з нас. Думайте, аналізуйте і робіть висновки. Побачимось незабаром.